І насамперед фронтові зведення за добу, що минула. Двоє українських бійців загинули. Шестеро були поранені. Найбільші втрат українські армійці зазнали на Луганщині. Під час артилерійського обстрілу Новотошківського один військовий загинув, п'ятьох було поранено. Про це повідомили у Луганській військово-цивільній адміністрації. Один армієць загинув, і один поранений на Донецькому напрямі. Російські окупанти відкривали вогонь понад 30 разів. На різних ділянках вони застосовували артилерію артилерію. протистояння не вщухало вздовж усієї лінії розмежування, і в штабі операції об'єднаних сил повідомили про ліквідацію 12 бойовиків.